Пане Руслане, розкажіть, будь ласка, про лінію Сватове-Креміна. Знаємо про бої, які не вщухають в районі Креміної. Поділіться, будь ласка, інформацією, хто проти нас, власне, які підрозділи, наскільки потужні проти нас воюють і які засоби, яку тактику вони використовують? Так, насправді, якщо аналізувати лінію фронту, то ми знаємо, що наші війська наступають на Запорізькому напрямку, біля Бахмуту, і відповідно на інших напрямках надзвичайно активізували форки. Це напрямок Мар'їнка, і, зокрема, найбільша концентрація ворожих сил на напрямку Сватове-Креміна. В самому місті Креміна величезна кількість особового складу йти ворога. Спостерігається групи ворожих штурмів, великі масовані штурми ворога. Зокрема, якщо говорити про напрямок Креміну, це найважча ситуація біля Серебрянського лісництва і Білогорівки. Там дійсно дуже важко. Фактично ліс уже просто скошені ланками, величезними зусиллями і жертвами вдається на даний момент стримувати ворога. Ситуація там тактично ускладнюється. Також відбувають бої для населеного пункту Невське. Ну, зокрема, в районі оборони нашого батальйону також фіксуються спроби штурмів. І ворог використовує масовані обстріли танка і скидів дронів. Загалом проти нас, як ви запитували, діють досить такі підготовлені елітні частини російських військ. Це їхні десантні бригади, штурмові бригади, мотопіхотні. Тут також на цьому напрямку підрозділі зеків «Шторм-Z», яких женуть на УПІ, які виявляють які просто не економлять, так їх багато, вони йдуть вперед на штурм. Загалом ситуація ускладнилась, багато російських військових штурмують позиції, але на даний момент лінія оборони контрольована, стабільна і багато, майже орків відбиті. Пане Руслане, ці підрозділи, та, які ви перелічили, «Шторм-Z», і, власне, ті бійці, які є добре підготовленими і які вміють воювати, вони мають різні завдання, чи вони якось усі разом одночасно працюють? Маємо теж інформацію про кадирівців, про бойовиків так званих ЛДНР. Чи підтверджуєте ви інформацію про те, що вони теж воюють зараз на цьому напрямку? Кадирів не фіксували, і чи можна сказати про них як про бойову частину, це більше тіктокери, це більше заградотряди, власне, цих росіян, сіл, солків, зженучи на вбу. Самі кадирівці не приймають активної участі в безпосередніх бойових діях. Що стосується підготовлених, непідготовлених військ, більшу частину російської армії це якраз є ті мобіки, не підготовлені, їх просто женуть на убой. Але серед ці чмобіки, вони дуже погано екіпіровані, вони мають тактику зразків Другої світової війни, зброю, відповідно, не найкращу, і це обмандирування. Але серед російської армії є дуже підготовлені, вишколені і штурмові підрозділи, які якраз і працюють разом з такими чмобіками. Чмобіки використовують для утримання позицій, які розносяться нашою артилерією, і також для штурмових дій, які вони перші йдуть, виявляють вогневі позиції, за ними вже йдуть якраз підготовлені ці дистантні угрупування ворога. Шановний пане Руслане, якщо говорити про інтенсивність боїв,
по напрямку Сватове – Кремінна. Наскільки вони є інтенсивними? Ви окреслили ситуацію, так розуміємо, що бої пекельні. Використання механізованих угруповань ворога, авіації і так далі. Просто для того, щоб наші телеглядачі краще зрозуміли специфіку того, що наші військові називають «складна ситуація». Ну, дійсно, зараз буде жарко і так, погода жарка. І в цих умовах відбуваються постійні обстріли. Ворог має повну перевагу на небі. І це також звернення до всіх відповідних структур, партнерів. Якщо ми говоримо про якісь контрнаступи і бажання, щоб Україна перемогла, ми повинні домінувати в небі, рухатися вперед або хоча б мати аналогічну техніку. Ворог повністю домінує в небі. Він обстрілює прифронтові населені пункти, позиції керованими авіаційними ракетами. Це страшна річ, залишає великі воронки і тут точно. Ворог не економить ПК. Якщо у нас менша кількість змушення економити, то ворог розносить з мінометів, з танків. Ворог вчиться і змінює свою тактику. Якщо порівнювати з Харківщиною, де ми раніше стояли, ворог використовував більшу артилерію, штурми піші і з допомогою військової техніки, бронетехніки. Зараз надзвичайно поширені на поле ППВ дрони камікадзе та скиди дронів гранат і води. Відповідно, це призводить до того, що цих дронів дуже багато. Вони збираються майже в кожному там гаражі, мають підтримку держави. Тобто це масована річ, вони максимально масово використовують. Тобто дронів побільшало, пане Руслане, у ворога? Так точно. Дронів побільшало в рази, як розвідувальних, так і саме камікадзе маленьких дронів і ланцетів. І долітають не тільки до лінії фронту, але і також до тилових місць. Ну і також постійні обстріли міст Слов'янськ, Краматорськ, відповідно цих населених пунктів вже з далекобійними ракетами. Але сама, дійсно, лінія зіткнення, це дійсно пекельна річ, коли штурми, коли постійні бої, коли постійні обстріли в таких умовах, дуже важко працювати, але вже звикли працювати і працюємо на перемогу.